Та мам ріці, віжу. Як бозові. Бази. Ага, обіцяю, ага. Йо-йо-я. Добре. Що? Не кримчина. Тома запалювані. Тома запалювані. Маленька чака, і вона гладна. Ну то. Копаски маєш нові седміни, а копаска то є. Іжа, але це позиція, як звашний просто тома. Як і майця! Еріку майця дали. Еріку вам дослідати.